Пан моц майго народа, збаўчая абарона памазанніка майго. Збаў народ Твой, Пане, благослови спадчыну Твою. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши, на хвалу Божию, Божого благословлення над нами, нашими сім'ями, дітьми, внуками, родними. І молимося в інтенції пілігримів, які многі вже йдуть в Буцлав до санктуарія Матері Божої. Многі рихтуються до цієї пілігримки, многі сьогодні-завтра виходять. І так далі. Тобто, Боже, благослови всіх, хто думками, вірою, любов'ю скерований до санктуарія, до Матері Божої. Перепросим Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся і вам, брати і сестри, хто згрішив я вельми думкою, словом, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшу тих ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутний Боже, зроби, щоб ми завсюди шанували і любили ім'я Твоє святое. Бо Ты ніколи не покидаешь без опеки тих, кого отуляешь своей отцовской любовью. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог, разу все веки вечные. Читання книги Буття. Абрам був вельми багатий на статки, сребра і золота. І у Лота, який йшов з Абрамом, були так само овечки, вали і шатри. Земля не могла устрымліваць іх абодвух, бо яны мелі вялікую маёмасць і не маглі жыць супольна. Таму ўзнікла спрэчка паміж пастухамі статкаў Абрама і пастухамі статкаў Лота. А жылі тады на той зямлі кананейцы і фарызейцы. І сказаў Абрам Лоту: «Няхай не будзе спрэчак паміж табою і мною, паміж пастухамі тваімі і пастухамі маімі, бо мы з табою браты. Ці не ўся зямля перад табою? Прашу, аддзяліся ад мяне. Калі пойдзеш улева, я пайду ўправа, а калі пойдзеш управа, я пайду улева». Лот жа узняў вочы свае і ўбачыў усю ваколіцу Ярдана,
якая, пакуль пан не знішчыў Садом і Гамору, была аж да Саару арошаная, нібы сад пана і нібы зямля егіпецкая. Лот выбраў сабе тады ўсю ваколіцу Ярдана і вырушыў Лот на ўсход. Так яны аддзяліліся адзін ад аднаго. Абрам пасяліўся ў зямлі хананайскай. Лот жа пасяліўся у мястэчках той ваколіцы і расцягнуў свае шатры аж да Садома. Жыхары Садома былі нягоднымі і вельмі грэшнымі перад панам. Пасля адыходу Лота пан сказаў Абраму: «Узнімі вочы свае і з таго месца, дзе стаіш, паглядзі на поўнач і на поўдзень, на ўсход і на захад. Усю гэтую зямлю, якую ты бачыш, дам табе і твайму патомству назаўсёды. Тваё ж патомства ўчыню, як пыл зямлі. Калі хто зможа палічыць пыл зямлі, то і патомства тваё будзе палічана. Стань, прайдзіся па зямлі ўздоўж і ўпоперак яе, бо табе аддам яе». Абрам перасунуў шатры і прыйшоў пад Хеўрон, дзе былі дубы Мамрэ, і, асеўшы там, збудаваў ахвярнік пану. Гэта слово. Пане, хто може жить в твоїм шатрі? Пане, хто може жить в твоїм шатрі? Той, хто поступає беззаганно і здійсняє справедливість, і говорить правду у серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє, не чинить ближнему своему зла. Пане, хто може жить у твоїм шатрі? Хто не узводить поклеп на свайго сусіда, хто з погардою глядить на злого, але хвалить тих, хто боїться пана. Хто сребро своє не дає на лихвярство і не приймає подкупу супроть невинного, хто так чинить, не похиснеться ніколи. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я світло світу, каже пан, хто пойде за мною, буде мать світло життя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Не давайте собакам того, що святое, не кидайте перлов ваших перед свинями, каб яны не потоптали їх своїми ногами, ды, вернувшися, не разорвали вас.
Все, что хочете, щоб вам робили люди, и вы им робите. Бо гэтым закон и пророк. Походьте праз вузкую браму, бо широкая брама и просторный шлях ведет до загубы. Шмат тих, хто виходять праз яє, а вузкая брама і вузький шлях ведуть у життя. Але не шмат тих, хто знаходить яє. Гэта слова Пана. Нехай слово Євангелія приймуть раки. Хвала Єсусу Христу. Шановні, розважаємо сьогодні День Господній і менавіта прославлення Бога, якое повинно бути накеровано з усіх наших сил, як ми читаємо в катехізмі, як треба любити Пана Бога з усього серця, всього розуму, всіх своїх сил, здольностей, а ближнього як самого себе. Що це означає? Напрямок, фокусировка. До чого ми імкнемося? Бога любить. Всіх своїх сил, уваги, здольностей, розуму. Це конкретний накерунок. Глядите, коли чоловік хоче прийти в ту чи іншу вёску, город, місце, він намагається йти в тим керунку, а не ходить кругами і так далі. Тому Ісус каже, що менавіта мейце гэты напрамак ваш, каб ён быў конкретный, бо широкая брама вядзе в нікуды. Что такое широкая брама? Такого разумения нема. А вузкая брама – это накерованность, промень, луч. Чоловік, коли хоче якісь інших городов, чи як прийшов в Борисов приїхати, він не ходить всіми лісами, дорогами, ніколи не прийде. Широкая брама. Напрямок, хочу в Борисов, але якою дорогою ти йдеш, а ніякою. Так само свого рода, хочу до неба, хочу, щоб в небі бути. Идти. Молитва есть, сакраменты, святые споведь, шлюб, набоженстве есть, добрые вчинки и так далее нема. И тому подобное, як Ісус сьогодні заохочує нас всіх, то не теряйте время с теми, які потеряли все своє время. Не кидайте, не давайте собакам того, что святое. И скамея не вернется вам и потеряете. Так само не кидайте перлов перед свиньями. Не понимают. Что свинья? Похрюкала и пошла. Так само Иисус, дает конкретный, то если люди не розуміють, треба за їх молитися. І тому сьогодні конкретно якраз таки Збавитель дає нам цю пораду, щоб ми завжди, щоденно ведали, чого ми живемо. Яка мета нашого життя?
Чому Єсус покинув нам костьол? Чому ми маємо в костьолі святара, духовника, наставника? Значить, духовна дорога повинна завжди обновлятися. Завжди. Бо що таке наставник, духовник в житті? Це опікун. Це допоможник. Ось зараз ми йдемо, рихтуємося, многі вже йдуть, пілігримки, але одноліково всюди є хтось головний, той чи інший святар, хтось може більше святарів там іде, але керівник є. Так само, як народ обраний, як читаємо, який вийшов з єгипетського рабства, Мойсей був тим головним керівником. І якраз таки Єсус дає нам цю допомогу, щоб ми, дякуючи духовній підтримці, ми змогли кожен день витривати на дорозі Божій. Вот что такое пилигримка? Это напомин, что да, мы идем до санктуария того чи іншого, в Білорусі чи в світі, але в справдності це ще такий спроба, що все наше життя – це пилигримка до неба, вічного санктуарія. Ось ці пилигримки напоминають, да, треба от 3, 5, 10 днів, 2 тижні, як ідуть чи їдуть, моляться і так далі. Значить, треба і далі в житті заховати духа молитви, единства з Богом, духовне читання, до костьола, святая імша. Бо ми йдемо довжейшую пилигримку на протягу всього життя до неба. Это наш санктуарий. Ось малые пилигримки погод чи на протягу года напоминають нам нашу життєву пилигримку на кожний день. Тому, шановні, дооцінюємо ці приклади, бо вони доволі мають глибокий сенс, ласку Божию. И напомин, человек, не забудь, как идешь, ты молишься за пилигримов, не забудь, что ты так само пилигрим до вечности. Пилигримы приезжают до санктуария, и люди наближаются неба, то помирают. Земная пилигримка кончилась. Переступили порог вечности. І дай Боже небо. Тому, шановні, Єсус закликає, виходьте праз вузькую браму. Уважливо. Тобто, вузькая брама – це конкретика, а не шатайтесь. Іду сьогодні, не молюся, не хожу в костьол, в церкву, не вірую, і що хочеш ми бачимо в світі. По прикладах наших сім'їв, сусідів і так далі. Широка брама. Що хочу, то роблю, що хочу, і я хочу, так живу. Але Ісус каже, ця брама не веде до неба. От здесь заблитається чоловік в сетях сатани, грехов, слабостей і все. А Ісус каже, ідіть праз вузькую браму. То есть конкретно до Бога, а Господь дає нам заповіді, ці поручні. Господь дає Єсус нам костьол, себе самого на святейшем сакраменті, що нам треба. Все. Ми маємо все для цієї пилигримки, для неба, менавіта вузькая брама. Ось гэтага ми напрамку тримаємося і йдемо щоденно в житті. Боже допоможе. І молимося, Боже, дай ласку, щоб і наші брати і сестри, як ми молимося до серця Єсуса, це акт присвячення роду людського,
Боже, пробач їм, хто віддалився від Тебе, стали блудними, щоб вернулися, бо заблудили. Як говорять в народі, сатана попутав. І треба молитися, і молимося завсюди, щоб світло Божої любові і милосердності вертало людей, справді, на эту стезю вузкую, то есть конкретика, а не вот так живем. Ні. Христос потребує, як возьми свій криш і чапай за мною. Худо, бедно. Здесь лепше відчуваємо себе, подбегли больше, там подякували Богу, помолились. Здесь якісь хвороби, поволей, але за Христом. Ось конкретно. І тому, а світ каже, живи, користайся, все для тебе. Да, ми теж не голі ходимо, голодні, але Богом. І тому, Боже, допоможи, щоб ми завсюди тривали на гэтым шляху і в молитвах наших, щоб ми випрошували ласку нашим суайчинникам, всім земелям, ласки Божої, віри, і особливо, як гэта є святая мша, за пілігримів. Боже, дай ласку, щоб пілігримки всім нам напоминали, що ми пілігрими до небесної Айчини. Амен. Молимся. Собраные в ім'я Христа, супольно просим Створителя і Айца, який єсть у небі. Молимся за святый касцёл, каб ён паказваў нам сцежкі, якія вядуць да Бога. Цябе просім. Молімся за ўсё чалавецтва, каб Божая ласка захавала яго ад няшчасцяў, асабліва ад вайны. Цябе просім. Молімся за людзей, якія імкнуцца пазнаць Бога, каб яны трывалі на гэтым шляху. Цябе просім. Молімся за маладых людзей, каб яны не баяліся ісці вузкім шляхам да збаўлення. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб усім людзям мы былі толькі дабро. Цябе просім. Всемогутний і милосердний Боже, вислухай наші просьби і підтримай нас на шляху до Тебе, этой вузкую дорогу. Праз Христа, Пана нашого. Благословленный Ты, Боже, дякую. Благословленный Ты. Пане Боже, слушай, дякую. Повним напоєм, благословлений Боже,
Молітеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Прими, просим Тебе, Божа, этую святую ахвяру хвалы и умилостивления, и зраби, кабы очищенные моцаю яе, мы могли ахвяровать Тебе щирую любовь наших сердцев. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами, гору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми, святий Ойча, завсюди і всюди Тобі дякували, праз умилованого Сина Твоего, Єсуса Христа. І Он, Слово Твоє, праз якое Ти все створив, Його учеловленого от Духа Святого і народженого з Панни Марії, Ти послав нам як збавцю і откупителя. І Он, сповняючи Твою волю, набив для Тебе народ святий, розпостер на крижи свої руки, каб смерть перемогчи и объявить воскресение тому, за анgelами и с усими святыми. Мы прославляем Тебе, Божа, разом с ними вскликаючи: святый, святый, Пан Бог Всемогутний, небо и земля, полная хвалы Твоей. Осанна на вышине. Благословленный той, кто приходит дня Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святости. Тому просим Тебе, освяти эти дары красою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Єсуса Христа. І Он, коли добровольно видав себе на муки, взяв хлеб і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з гэтага все, бо гэта ёсць тело моє, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знову Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його все, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Поминаючи смерті в воскресення Твоего Сина, ахвяруєм Тобі, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою
і служить Табі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Боже, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з цього світу. Боже, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили уділ в житті вічним, ласки Божої для всіх пілігримів, які ідуть, їдуть у Буцлав, і за всіх, які моляться за їх. Єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами, святими Симоном Апостолом і Оленою, святим Томашем, слугою Божим Едвардом Ваниловичем, святими Білорусі і всіми святими, які з предвеку уподобалися Тобі, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе про Сина Твоего, Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Божа Ойця Всемогутня, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос, Отче наш. Просим Тебе, Боже, збав нас од усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Білорусі, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавця нашого Єсуса Христа, по Твоєму. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на віру Костела Твоего, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий,
Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленная, покликаная на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Очі всіх з надією глядять на Тебе, Божа. Ти даєш їм їжу в відповідний час.
Молімся. Пане наш Божа, Ти умацовав нас найсвятейшим телом и кров'ю Твоего Сына. Просим Тебе, кабак вяра, якую ми часто Тобі складаем, была для нас задатком вечного збавлення. Раз Христа Пана нашого. Нехай буде похвалений. Najświętszy sakrament. Kyrie eleison. Chryście, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, Serca Jezusa Syna Ojca Spradwiecznego, Serca Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchem Świętym stworzone, Serca Jezusa со Словом Божьим istotno zjednane, Serca Jezusa bezmierznej wieliczy, Serca Jezusa świątynia Boga, Serca Jezusa sialiba najwyższego, Serca Jezusa domie Bożej brama nieba, Serca Jezusa полемніюче вогнища милості, Serca Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, Serca Jezusa dobryni i lubowi pełnaje, Serca Jezusa всіх cnotach глибиня бездонная, Serca Jezusa wszelakej chwały najdostojniejszeje, Serca Jezusa władary zjednania всіх serców, Serca Jezusa, w jakim się skarby mądrości i umielości, Serca Jezusa, w jakim wsia pełnota bóstwa, Serca Jezusa podobanie Ojca Niebiesnego, Serca Jezusa z pełnoty jakogo my wszyscy otrzymali, Serca Jezusa praga od wiecznych wyżyniów, Serca Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności, Serca Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwracaється, Serca Jezusa krynica życia i świętości, Serca Jezusa miłosierdzie za grzechy nasze, Serca Jezusa napełnione zniewagami, Serca Jezusa zloczyństwami naszymi zmuczone, Serca Jezusa posłuchmiane aż do śmierci, Serca Jezusa dzida i probitaje, Serca Jezusa krynica wszelaka ucieszenia, Serca Jezusa życiu i wskrzeszenie nasze, Serca Jezusa spokój i pojednanie nasze, Serca Jezusa żywa wiara za grzechy nasze, Serca Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється,
Серця Єсуса надія тих, хто в Тобі помирає. Серця Єсуса радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Єзу тихий, покорний серця. Молимся. Всемогутний, вічний Боже, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй им в ім'я Сина Своего, Єсуса Христа, який з Тобою живі владарить на веки вечные. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоего алтара. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, щоб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи празня згоду одлучився от Тебе. Приведи їх до пристанку правди і одинства віри, щоб хутко настала одна овчарня і один пастир. Одари костел Твой безпечной свободою, дай всім народам спокой і згоду. Зроби, щоб на всій землі, от краю до краю, один взносився голос. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Отче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, то виявлялося в Его заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрині і справедливості та людей різних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам бывайцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание. Открий серце мое на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках
цуду оздоровлення, навертання, спокою в серці, сям'ї, народі, якую взношу до Цябе з надією, то в хуткім часі Ён будзе включений у лік Твоїх святих. Амен. Святий Арханьоле Михале, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховывай в нас справу Твоей милосердности, каб мы неспинно згадуючи таямницу нашего збавлення, удостоилися тримать яє плен. Раз Христа Пана нашого.
Завтра святого Яна Хрестителя. Будем молиться за именинников.